so comfortable. And no one seems to hold me like you do. You're so wonderful. A star could never shine as bright as you. Всім великий привіт, вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео. Їздила до гінеколога, сьогодні одразу заїхала до садочку, до Крестянка, забрала його постіль. Тут його постільна білизна потрібно буде попрати, тому що він хворіє, до садочку не ходить. Ось вже довший час і потрібно все рівно забирати, попрати, щоб він мав вже чистеньким. Тут зараз повертаємо піжамку йому, має до прання. Тут подушечку вже я зняла. Також тут з ковдри потрібно буде зняти, постіль мають ковдру, і випорощу йому його іграшку, з якою він спить, від медиків можна брати, також якісь м'якенькі іграшки, кожна дитина бере і, як то сказати, спить з ними. Тож також заберу ось цього місця і поперу йому кожного місяця, коли нам віддають постіль. Цього разу у нас не було, тому не віддавали, потрібно було вже самим заїхати, то місця також виперу. Ну і була в гінеколога, ніколи не показувала вам, що нам дають. Я взагалі не знаю, можливо, в інших якихось таких гінекологіях також дістають якісь такі подарунки безплатні. Ось, хочу трішки з вами поділитись, як у нас тут в Польщі. Отже, в Польщі нам дають кожного разу, коли ти приходиш, дають ось такі пакетики. І в тих пакетиках є якісь такі, можна сказати, невеличкі подарунки, пробники, точніше, ось, щоб можна було попробувати собі цей чи інший продукт. І це все, звичайно, є до дитини, до мами. Ось. І сьогодні я ось дістала від них ось цих 5 пакетиків. І хочу поділитися, що саме є в цих пакетиках. Отже, я вже тут відкривала пакетик, і в нас тут в пакетику є, наприклад, відкриваю один пакетик, деякі пакетики можуть бути однакові, деякі інші. Ну і тут ми маємо, наприклад, підгузники від Huggies, ще ніколи не отримувала. Ну, не знаю, звідки вони це отримують, але вагітними дають. Так, і тут маємо від 2 до 5 кілограм, ось. Такий підгузник, наприклад, є в одному такому пакетику. Тут маємо книжечку до Хагіса. Можемо щось більше почитати там, щось більше дізнатись про їхню фірму. Далі тут вкладений ще підгузник від Дада, теж від 2 до 5 кілограм для новонароджених. Ну і відповідно тут різні такі книжечки є про різні флорадікс. Це, наприклад, це ж вітаміни. Якщо є недобір заліза, то також є пробники на флорадікс. Можна пити ті флорадікс, такі крапельки. Далі ми маємо ось такі різні від емоліум. Дуже мені, до речі, подобається. Дійду з вами, ще розповім про нього. Ну і тут маємо таку книжечку. Взагалі ми книжечки всі викидаю, мені вони не потрібні ось до читання, а залишаю лише собі ось такі потрібні речі. І ось тут у нас є Флорадікс, було 4 упакування у мене в загальному, 3 залишилось. Також дають ось такі пробнички, щоб їх використати. Так, то є залізо, вітаміни в рідкому стані. Ось, тож так. Далі, наступний є мішочок, що в нас тут є. Тут ми маємо вже ловеллу, наприклад. Це в нас є порошки до прання. Ополіскувачі для дитячого прання, так, і ось тут є прикріплений, ось такий є, так, це є ополіскувач для новонароджених, молочко до прання, до біленьких речей, від нуля, тут у мене вже була від ловели, тож положу сюди, так, а це у мене буде йти вже до сміття, не потребую я цих книжечок, ну і, звичайно, підгодники залишаю, ось. Наступний мішочок, що в нас тут є. Тут у нас ще закритий навіть. Записатимо все. Також маємо від Huggies. Ось книжечка мені не потрібна, тож я її даю на бік. Далі ми маємо тут різні такі рекламки від Huggies. Так. І ось це відліплюємо. Забираємо собі підгузник. Наступному мішочку маємо
Також досить багато. Тут маємо підгузник від фірми Люпіло. І тут ми маємо вже для більших дітей від 3 до 6 кг. Тут маємо дві штуки в опакуванню. Так, тут було по одній штуці. Інколи є по дві. Також маємо від фірми Дада один підгузник. Ловела. Знову ж таки, це молочко для прання для діточок маленьких, новонароджених. Ось ці всі книжечки. Можна залишити собі її, звичайно, спробувати. Ось сатино, це є для чищення і дезінфекції. Він в мене також є ось там. Тут просто книжечка, нічого не дали. Просто можна почитати. І дали нам ще емоліум. Тут потрібно буде його відкрити. Я вже пізніше відкрию, відклею і положу до всіх емоліумів, які в мене вже назбирались. І остатня торебка. Тут також маємо Хаггіс, один підгузник. Все, більше тут нічого немає. Тож також його забираю. Вийняла все, все поскладала. Ось, можна сказати, ті всі пробники, такі подаруночки невеличкі, отримала я за весь час, коли ходила до гінеколога. Так, ну і тут досить багато підгузників особливо є. Ось тут я відкривала від Хаггіс в цьому році, отримувала минулому році, не в минулому році, а при першій вагітності я ще отримала підгузники від фірми Pampers. Вони мені, чесно кажучи, не сподобались, тому що дуже слабенькі і проривались неодноразово. Ось по боках, коли дитину одягати, вони дуже слабенькі і проривались. І ось такі подаруночки отримала я в гінекології. Тут маємо 4 плини до прання одягу, 2 плини до миття підлоги і дезінфекції поверхонь. Також це вітаміни, так, залізу в таких в рідкому стані. Це було 2 упаковочки такого гелю для миття, для купання дитини. Ось одну використала, одна ще є. І досить багато отримала від емолію. Тут було в мене, мені здається, ще 4 упаковки. Навіть ми купаємось з Крістянком. Дуже мені сподобались оці емоліуми. Тут є в нас емоліум для купання і в кремі. Я взагалі купила також емоліум. І в таких більших упаковках дала за цих 2 упаковки десь приблизно 112 злотих. Пам'ятаю, не є з дешевих цей емоліум, він досить дорогий, можна так сказати, порівняно з іншими такими гелями, ось, і кремами. Але вони вартують ці ціни, тому що дійсно допомагають. Плин має такий і жир трішки, він дійсно зволожує, коли дитина купається. Далі крем також має трішки жир, воно не таке масне, не залишає відбитки на одязі і так далі, але дійсно шкіра суперова. Кожен день, якщо мастити після купання, шкіра дуже гарно відновлюється. І, ну, дійсно, це є за що дати, наприклад, такі гроші, можливо, навіть і більші, але воно вартує. Отже, так як крестянка також суха шкіра, то такі пробники також використовуємо поки що до нього. Купається він у нас, ось, і використовую ще ось цей крем. Це буде і для крестянка, і вже для немовляти, яка в нас народиться. Крем. Тут у мене є ціла упаковка солі, яку ми використовуємо до інгалятора. 100 штук по 5 мл. Ось вже стільки ми використали. Також крестяник, як то сказати, ми лікуємось, там стоїть наш інгалятор. Навіть його не ховаю, тому що 3 рази на день ми робимо інгаляції рано, коли він встає. Зараз пішов він спати, перед тим також зробив інгаляцію, і потім, коли встане, знову буде робити інгаляцію. Ось, ну, термін також досить довгий, до 26-го року тут маємо, до лютого. Тож користуємось. Також ту сіль буду використовувати і для немовляти, для промивання носика, вушка, ось, і якихось ось ран. На упакуванні все написано. Спочатку ми купували ту сіль поштучно, а потім вирішили купити вже всю упаковку, тому що побачили, що раз за разом потрібно купувати. І в загальному сіль фізіологічна, ось вона є досить хорошою. Якщо регулярно ось робити якісь інгаляції, то, звичайно, все допомагає. І на очка допомагає, якщо є якісь проблеми із носиком, із горлом. Тобто, якби задоволені ми такою сіллю, її купуємо, ось, і користуємось. Ну, от, хотіла те, що вам показати.
особисто я, які подарунки і скільки ми цього отримуємо від гінекології, як то сказати. Такі пробнички можна собі попробувати і вже знаєш стосовно тієї продукції, як яка продукція виглядає і в практиці, як вона в загальному поводиться. Сьогодні ще буду доглядати за своїми квіточками, показую вам жовту орхідею, подивіться, як вона гарно заквітла, хоча тут лише дві квіточки, але вони такі гарненькі, також є бруньки, які пізніше розпустяться і вже квітів буде більше. Дуже люблю орхідеї, особливо, коли вони квітнуть. Приблизно два рази на рік вони в мене заквітають. Звичайно, хотіла б, щоб вони квітли частіше, радували око частіше, але особисто в мене вони квітнуть чомусь два рази на рік. Сьогодні також вирішила пересадити анторіум, вже давніше хотіла його пересадити, ніяк не доходили руки і змінила йому горщик, тому що він ріс в цьому горщику, в якому його придбали. Цей горщик вже був замаленький на його коріння, тож взяла більший горщик, також замінила на свіжу землю. Пересадила я свій анторіум, так, і бачиш, що в мене ці квіточки вже не виживуть, пропали вони. Все ось сохне, і хочу сказати, що дійсно я його переливала. Добре, що мені підписниця порадила пересадити антуріум, тому що, можливо, перелитий. Не могла подумати, що я його там настільки переливала, тому що вже рік його маю і не було в мене ніяких проблем з ним. Останнім часом якось почали ось ці листочки так обсихати, не розуміла чому. Чи почала я якось по-інакшому підливати, чи що, але земля була дійсно дуже мокрою. Ось і багато тієї землі було між коріннями. Мокрої, саме коріння дуже теж навільжилося від тієї води. Тож добре, що я пересадила вже в суху землю. Нічого не підливала, не буду підливати 3-4 дні, тому що саме коріння мокре, плюс ще є земля між тим корінням. Старалася я, щоб не пошкодити його, також мокра. Тож поки що його залишу в спокої, нехай він адаптується до тієї нової землі, яку має. Ось і надіюсь, що все врегулюється і все буде добре. Дякую дуже підписникам, що можуть мені щось порадити. Хоча я і сама могла б подумати так, що можна пересадити, подивитись на коріння, перевірити його, але якось інколи ось не вистачає, напевно, таких думок, щоб, можливо, щось з корінням не так. І пересадила ще один вазонок. Я показувала вам ще весною навіть, коли я садила отаку щепку, як то кажуть, таку маленьку таку зовсім. І воно мені вже майже рік, так? Воно постійно стояло в воді. І подивіться, як та щепка виросла. Вже майже перетворилась на такий вазонок. Пересадила його також вже з цієї води сюди в інший горщик. І також не буду підливати, тому що коріння мокре, адже воно постійно стояло в воді. Так, коріння не мала ця квіточка, також не пам'ятаю, як вона називається. Маю квіти, але вазонки, але якось часом забувається, як вони називаються. Ось, тож не буду також її підливати, цієї квіточки, адже вона була в воді. І коріння само по собі мокре, нехай цю вологість вітає з землі сухій. І через кілька днів тоді вже почну підливати. І так, як я вже підлила орхідеї, вони в мене п'ють воду, також пересадила вазонки, вирішила підлити і решта всі, тому що я їх так часто не підливаю, підливаю один раз на тиждень, один раз на півтора тижня. І сьогодні потрібно було б їх також вже всіх попідливати потрішки. Попідливала свої вазонки, які у мене стоять тут на віконечку, ось всі. І тут в мене починає вазонок цвісти вже білими квіточками, він ще ні разу не квітнув. Якось швидше ще ділилася, що забула, як він називається. У мене є таких два горщики з цими вазонками. Тьотя принесла, тому що вона їх вирощує, а потім роздає. Ось спитала, чи не хочу я такого вазонка. Загалом я погодилась, тому що вазонки я люблю. Ось, і дуже задоволена, що він вже починає в мене квісти. Ще не квітнув ні разу. Можливо, з-за того, що був пересаджений, молоденький, а тепер вже квітне. Тут у мене зараз такий трішки нелад в тій кімнаті. В нашій столовій ми винесли ось цю вітринку, яка в нас стояла тут
цьому кутику. Тут було скло. Скло, звичайно, вийняли все на стіл. Потрібно мені зараз перенести це скло в вітринку. Так, і тут будемо перемальовувати. Все-таки вирішили ми помалювати. Як я вже і казала, що хочемо все-таки помалювати, тому що якщо меблі ми вже заставимо, то нічого звідси не будемо виймати. Адже кімнатка буде дуже вузькою, малою. І буде важко щось пересунути. Тож хочемо зробити від нуля, як то кажуть, як то має бути. Все помалювати, хоча тут стіни не обітрені, нічого, взагалі все, все гарно помальовано, немає ніде ні плям, ні нічого, але хочемо все одно зробити від нуля. Маємо фарби, маємо біленьку фарбу, таку фарбу біленьку з таким коричневим, ледве, таким майже не видно його. Ну, такий відтінок є, але ну, теж вона, можна сказати, біла, але з таким трішки відтінком також гарна. Ну і, звичайно, маємо ось таку фарбу, яку ви зараз бачите на стінах. Але ця фарба не зовсім підходить до тих меблів, які ми замовили, тому що меблі будуть теж світлого кольору. І хотіли б ми також це перемалювати. Якби не було фарби, можливо, помалювали б тією, яка є. А так, як маємо вибір, то, напевно, будемо перемальовувати. Отже, цю вітринку перенесли. І поки що все залишається на місці. Перенесемо стіл трішки пізніше ще. Я його поставлю на середину. Те скло зараз перенесу в цю вітринку. Ще раз її повитираю всередині. Вона у нас стоїть в гостинній кімнаті. Ну і помаленьку починаємо щось робити. Сюди перенесли вітрину, в якій повинно стояти це скло. Зараз тут ми заберемо машинку Крестянка. Він тут спить, бавився. Взагалі не поскладав, тому що немає куди поскладати, все стоїть під цим столом. Потрібно буде навести також порядок, помогти йому поскладати, тому що він, звичайно, складає, але складає не туди, де потрібно, потрібно контролювати. Адже є якісь конструктори, може поскладати до одних коробок, ось якісь іграшки до інших коробок, все поміщається. І потім, якщо хочеш з ним бавитись, складати якийсь конструктор, то чи цього немає, чи цього бракує, чи якоїсь маленької деталі немає. Тобто він складає, але складає не туди, де потрібно. Тож потрібно буде ще з ним разом перекладати ці іграшки. Ось, передивитись. Це, як то сказати, напевно, в останню чергу, тому що мені не зовсім хочеться в таких дрібних іграшках сидіти, їх перебирати, ну, чесно кажу. Якось вже не маю сили їх перебирати. А так як він хворіє, то ж, звичайно, він тут бавиться, щось собі порозсипає, щось собі повибирає. Потім назад в ту коробку це все закладе, а там, як то сказати, такий хаос в одній коробці. Наприклад, чи в тій коробці, чи там далі є також коробочки такі. Ну, менше з тим, тут потрібно буде прибрати пізніше. А зараз хочу повитирати просто ті полички, які є в цій вітринці. Я прибирала перед новорічними святами їх, все витирала, але все рівно вже, якщо заставляю заново, то хочу знову повитирати і вже поносити це скло з цієї столової кімнати сюди, в гостину кімнату поставлю. Ось, зараз принесу ще орхідеї, вони в мене стояли там на вікні, вони п'ють воду ще, і тоді вже буду займатися цією вітринкою. Зараз 4-та година, взагалі я даю дитині поспати до 4-ї години. По-різному йде спати, переважно 2 години – це максимально, що він може спати. Стараюсь від 2-ї години його положити, і в 4-й, щоб він вже встав, тому що потім ввечері важко його також положити спати, адже буде крутитися, лежати, а заснути він не може, просто мучиться. Ну, а в 9-й годині я хочу, щоб це був такий графік, щоб дитина могла вже в 9-й годині лягти і спати, а не бігати до 9-ї, до 10-ї, до пів 10-ї, до пів 11-ї. Ось, тож у нас такий графік 9-та година, він йде спати. Тут в мене багато свічок, у нас світло останнім часом щось виключали, тож тут в мене також немає поки що порядку, не виносила їх, тому що невідомо, чи будуть виключати світло чи ні. І ми ось запалюємо собі свічки тут, щоб хоч трішки було видно в кімнаті. Тож вони поки що тут в мене будуть так стояти. Такий хаос трішки, але як уже є. Тож іду зараз, Крістяник встане, і я вже почну займатися далі тією перенесенням цього скла.
І поки Крістяник буде ще досипав 10 хвилин, вирішила за цей час зварити компот. Компот у мене буде з натуральних фруктів. Тут у мене є румбабар, також є чорниця, малина, полуниця. Ось, і додаю трішки цукру. І сьогодні хочу поділитися з вами такою неприємною для нас новиною. У нас помер наша собачка. Називався він Джек. Неодноразово, якщо ви дивились попередні відео, могли бачити його, особливо влітку. Зараз в мене немає такого відео з собачки, тож вирішила просто додати фотографії. Робила такі, сказати, останні фотографії. Йому вже було 14 років і почав він хворіти на задні лапки. Перший день не міг уже встати, а на другий день вже взагалі зліг. Ось, тож потрібно було його годувати вже так належачи. Вирішили, щоб собака не мучився, потрібно було його приспати. Так нам дорадив ветеринар. Тож приїхали відповідні люди, успали його і приїхала потім інша фірма і забрала його. Дуже було тяжко з ним розлучатися, адже стільки років прожити з ним, особливо, наприклад, мій чоловік, який мав його від самого малку, це був член сім'ї нашої, і, звичайно, що без нього дуже важко якось прийняти ось те, що його немає, просто дуже важко поки що на перші дні. Звичайно, що з часом уже трішки призабудеться, але, як то сказати, свіжа рана, вона так швидко не гоїться. Ось, тож вирішила з вами також поділитися, що собачки у нас більше немає, не буде вона вже бігати за нами. Дуже і дуже нам шкода, що собачка вже від нас пішла. І тут вже в кінці вирішила я поносити ось це все скло, яке в мене стояло на столі, адже потрібно звідти його також поносити, все поприбирати. Ось, тож все скло, яке там стояло, я поносила на підносі, щоб не носити по 2-3 штуки. Ось, тож на підносі все сюди гарно поскладала, порозкладала. Дорогі друзі, дякую всім за перегляд, дякую за вашу компанію. Якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь, буде мені дуже приємно. Також, якщо відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. Зустрінемось з вами в наступному відео. Бажаю вам міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Бережіть себе і своїх рідних, і нехай все у вас буде добре. Усім до зустрічі і усім па-па!